розслабте шию, отак от стійте. Ковтайте зараз, ковтайте. Все я зрозумів. Лікар-ендокринолог Сергій Канунік проводить плановий прийом пацієнтів в поліклініці Прилуцької центральної міської лікарні. У вас все нормально. Слава Богу. Все нормально, добре. Сергій Канунік родом із Балаклії, що на Харківщині. Там прожив все своє життя. Він єдиний лікар-ендокринолог Балаклійської центральної клінічної районної лікарні. 24 лютого провів на роботі. Хоча із телефонних дзвінків рідних із Харкова вже знав про повномасштабне вторгнення російської армії на територію України. Перший день, 24 лютого, в Балаклійській поліклініці минув спокійно. Ми працювали спокійно, виглядав у вікно, їздили машини. Комунальники навіть сміття прибирали. Наступні три дні наявні у Балаклії об'єкти військової інфраструктури були під постійними бомбардуваннями. В цей час у квартирі лікаря впала підвісна стеля. Словами це не передати. Це треба чути. Звук атакуючого літака. Це такий звук, щось середнє між ультразвуковий звук б'є по барабанних перетинках. Дуже давить на психіку, і після цього вибух. 2 березня Балаклію окупували російські війська. Чорна форма, не знаю чому чорна, це якийсь або спецназ, або ще якісь кадрові військові на БТРах під російськими триколорами. Зайшли в місто, одразу захопили будівлю поліції. Поліклініка, де працював Сергій Канунік, зовсім поруч. Йду на роботу, там стоїть танк. Із 3 березня та до кінця квітня лікар працював у центрі надання первинної медико-санітарної допомоги. Розподіляв гуманітарну допомогу, яка надходила від української влади. На той момент в Балаклії вже зник інтернет, і робити призначення ліків через програму не було можливості. Це 450 інсулінозалежних хворих та 2000 із цукровим діабетом. Люди приходили, ну начебто, на прийом, їм вимірювався тиск, надавалася якась консультативна допомога. Видавалися якісь ліки. В той час багато медиків переселилися до стаціонарного відділення та цілодобово надавали необхідну медичну допомогу цивільним. Я на чергуванні особисто бачив, як надавалась перша хірургічна допомога нашим пораненим, місцевим мешканцям, які стояли в черзі, наприклад, за хлібом. Щось прилетіло, і швидка допомога доставляла їх в стаціонар. Ліків та продуктів ставало все менше. Зникли вода, світло, інтернет. А на заміну кадровим військовим прийшли сепаратисти із ЛНР – буряти, тувинці. Освободителі зразу, в перший же день освобождення, звільнили наші магазини від алкоголю. Я особисто бачив, як в центрі міста звільняли магазин від взуття, шкарпетки, білизна, брудні, злі, неголені, голодні, вдягнути хто в що попало. Спортивні шапочки, кеди, кросівки, брудний одяг, старі калашникові ще радянського зразка. Ті вже почали творити російською мовою «безпреділ». На території Балаклії через кожних 100-150 метрів діяли блокпости. На шляху до роботи тривалістю 10 хвилин лікаря могли зупинити до 5 разів. На блокпостах перевіряли документи, шукали татуювання. Далі почали відбирати авто та телефони. Просто їде людина на своїй автівці, стоять, вилазь. Максимум, що ми можемо для тебе зробити, російською мовою, звісно, забирай свої речі, давай ключі, все. Скотчем клеїли букву «Z» і ганяли по місту. П'яні орки, влаштовували раллі. В цей час краще на очі їм було не попадатися. На початку квітня Сергій Канунік разом із дружиною та 84-річною мамою остаточно вирішили евакуюватися. 7 квітня Балаклія була під обстрілами. Виїхали 9 квітня. Перший блокпост поїхали, на другому перевіряли не дуже ретельно, бо вони вже знають, що ми проїхали перший. На третьому трохи ще також помурижили, взбісило питання, а ви на Україну їдете? Хотів відповісти так, я їду на Україну з України. Та я ніколи так не радів українському прапору. Під'їхали наші українці-хлопці з нашивками, з прапорами, з емблемами України. Навіть нічого не перевіряли. Навпаки, швидше, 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 приїжджайте. Побачили харківські номери, побачили українські паспорти, лежали на торпеді в машині.
Швидше проїжджайте, бо може початися обстріл. Першою зупинкою стало селище Дінець на Харківщині. Там лікар із родиною 2 тижні прожив у своєї пацієнтки. Тетяна Алімовна, якщо ви зараз мене чуєте, знайте, що я особисто, моя сім'я щиро вдячні вам і вашій сім'ї. Із кінця квітня Сергій Канунік мешкає у селі Антонівка Прилуцького району. Це мала батьківщина його дружини. Живуть у її брата. Із серпня працює на 0,5 ставки лікаря-ендокринолога у Прилуцькій центральній міській лікарні. До цього прийшов співбесіду та заміняв профільного лікаря, поки той був у відпустці. Сергій Іванович дійсно виявився професійним лікарем. Він розвантажив наших лікарів-ендокринологів, які вже є. Потягнулися пацієнти, і людина вже виглядала інакше. Він вже мав мету свою професійну і в тому напрямку рухався. Допомагали всі. Хто порадою, хто просто добрим словом. Наприклад, така ситуація. Вранці заходжу в поліклініку. О, Сергій Іванович, доброго ранку, як справи, все гаразд? В обідню перерву заходьте на каву. Добре, зайду. От начебто дрібниця. Але як це надихає? Весь час зв'язку із рідним містом лікар не мав. У травні його закрили повністю. 6 вересня Балаклію звільнили від російської окупації. 7-го під час вуличних боїв біля будинку лікаря розірвалася вантажівка із боєприпасами. Уламки розлетілися на стелю, зайнявся дах. Повністю згорів дах на цьому будинку. Постраждали всі квартири 5-го поверху. Трохи 4-й поверх. Дізнавшись про деокупацію Балаклії, вирішив повернутися. Його чекає колишнє місце роботи. Освободитель вирішив звільнити нас від української мови, від нацизму. Досяг мети повністю навпаки. Люди, навіть які були лояльні до Росії, які розмовляли російською, і я зараз це використовую, підтверджую, навмисне перейшли на українську мову, щоб довести, що ми любимо свою країну, ми любимо свою мову, ми любимо свою природу, танці, пісні, харчі, все українське. Надія Мартишко, Суспільне, новини, Чернігів.